Мої вітання усім, хто зараз з нами. Карантин в Україні продовжили до 22 травня, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Втім, уряд передбачив деякі пом'якшення. Зокрема, будуть відкриті парки, сквери, зможуть запрацювати салони краси та літні майданчики кафе і ресторанів. Необхідно буде провести комісії ТЕП і НС в областях, провести нашу національну комісію з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і прийняти рішення в залежності від тої ситуації, яка буде на день 11 травня в тих трьох областях лідерах, прийняти рішення щодо запровадження окремих обмежень, карантинних обмежень для тих регіонів, де епідеміологічна ситуація відрізняється і є гіршою. І перед зі мною кандидат психологічних наук, доцент НЕО Андрій Гірняк. Мої вітання. Доброго здоров'я. І насамперед хочу запитати, як оцінюєте рішення уряду продовжити карантин до 22 травня з деякими пом'якшеннями? Ну, скажімо, в психології є таке поняття, якщо щось не можеш змінити, то треба з ним змиритися, щоб це тебе не травмувало. Відповідно, якщо ми не можемо це змінити, і це не в нашій компетенції, ми маємо це прийняти як даність, і, ймовірно, навіть краще перестрахуватись, ніж втратити декілька життів. До речі, як проходить ваш карантин? Ну, напевно, це пов'язано з специфікою викладацької діяльності, і ми зараз змушені адаптуватися до нових освітніх умов і швидко набувати нових компетентностей, вчитися разом з студентами і опановувати різні онлайн-платформи. Як ви оцінюєте, як змінюються суспільні настрої, рівень задоволення, незадоволення в період карантину? Дійсно, є певна динаміка. І КМІС, Київський інститут, проводив соцопитування. Відповідно, ми бачимо, що 80% населення, щоб бути точним, згодні ще на місяць продовжити карантин. 70% на 2 місяці. І 60% тільки погоджуються бути вдома, скільки це потрібно буде і прийнято урядом. Причому є така особливість, що пенсіонери більше схильні прийняти оце продовження, аніж молодь. Скажімо, на 13% пенсіонери більш лояльніше до цього ставляться, а молодь, навпаки, ще менше, ніж середньостатистично приймає таку новину. Як думаєте, з чим це пов'язано, що різні вікові категорії по-різному оцінюють ситуацію і взагалі різні бажання в них відповідно до діючої ситуації? Дійсно, люди різних вікових категорій переживають такі ізоляційні аспекти зовсім по-різному. Це пов'язано з віковою психологією, а саме з провідним видом діяльності різної вікової когорти. Наприклад, в підлітків провідним видом діяльності є інтимно довірительне спілкування з однолітками. Тобто це найбільше, що їх цікавить, вабить і розвиває. І, відповідно, якщо їх не пускають на вулицю, це вони сприймають як покарання. Загалом ізоляція – це як одна з форм покарання. Тоді, як пенсіонери, набагато легше це переносять, тому що в них, навпаки, бракувало соціальної комунікації. З ними на них мало звертали увагу, на них, ну, скажімо так, мало часу їхні діти чи онуки приділяли. То тут всі вдома, і нарешті вони замінять ці серіали і віртуальне спілкування з безпосереднім спілкуванням. Тому від крайнього неприйняття в підлітковому віці
пов'язано саме з інтимно-доверительним спілкуванням з однолітками до деяких позитивів з погляду пенсіонерів. Тобто кардинальні і такі амбівалентні оцінки. Які категорії людей найбільш складно переживають цей період? Це, знову ж таки, пов'язано, зрозуміло, з психотипом і з певними умовами, в яких перебуває людина. Тому що, кажуть, мій дім – моя фортеця, так? Але в одного дім як фортеця на, скажімо, 300 метрів, а в іншого – комуналка, де проживає багато співмешканців. І, звісно, вони не в однакових умовах. Тому, якщо соціальне середовище, скажімо так, або об'єктивно обмежене, або велика кількість осіб, ще які конфліктують між собою, або, може, й до того не конфліктували, але вони є психологічно несумісними, а це виявляється тільки в момент ізоляції. На це дуже звертають увагу, скажімо, при підготовці космонавтів. Якщо людей психологічно несумісних замкнути в приміщенні одному на тривалий час, вони фізично можуть повбивати один одного. Ну і також це залежить від темпераменту, звісно. Звісно, що холерики більш активні і важче переносять такі вимушені ізоляційні аспекти, тоді як флегматики і меланхоліки, які повільні від природи, скажімо, більш легше переносять це, тому що вони інтровертовані, занурені в власний світ. Тобто холерикам потрібно довкілля соціальне, великі простори, тоді як меланхоліки, флегматики занурюються в бездонний власний світ ілюзій, фантазій, читання і так далі. Прем'єр-міністр України сьогодні також говорив про те, що в Україні до кінця року буде відбуватися так званий адаптивний карантин. Тобто в разі спалаху інфекції карантин буде продовжено в конкретному регіоні, обмеження діятимуть саме там. На ваш погляд, потрібно готуватися загалом українцям до нової реальності в таких умовах? Звісно, це буде абсолютно інша реальність, але ключове слово – адаптивність. Будь-яка адаптація потенційно може провокувати стрес. Тому що ми змушені дуже швидкими темпами до чогось призвичаєтесь. І, відповідно, є люди, які можуть адаптовуватись швидко, а інші – ні. І, відповідно, ця соціальна реальність, вона корелює, взаємопов'язана з суб'єктивною реальністю кожного. І як кожен це сприймає. І в цьому є навіть деякі позитиви, тому що багато людей нарешті зустрінуться, як не парадоксально, самі з собою, своїми викликами, страхами, своїми, можливо, колишніми очікуваннями. І, напевно, багато з нас думав, от якщо би я мав час, то я би зайнявся тим, от мені би, якщо би вистачало часу, я би почав те. І коли цей час з'явився, ми чомусь виявляємо, що ми не хочемо, не прагнемо до того, тому що ми насправді змінились самі і себе пам'ятаємо колишнього ще, можливо, 20 років тому, 10 років. І того, до чого ми прагнули, насправді виявляється, що нам зараз це і не актуально може бути. І ми в умовах карантину можемо позбутися навіть своїх ілюзій, наприклад, керуватись принципом реальності і багато дізнатись і про себе, і про своїх дітей, оточуючих, рідних і так далі. І мені підказують, нам телефонує глядач. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Доброго вечора. Хотіла запитати, що в подружжі під час карантину з'являються якісь там проблеми? Чи це проблеми карантину, чи це сімейні? І після карантину все зміниться саме на своє місце, чи це треба починати тепер працювати над своїми, кожному працювати над своїми якимись моментами? Дякую за відповідь.
Це цілком нормальна ситуація. Тобто, якщо люди тривалий час поряд знаходяться, зазвичай це спричинює додаткові напруженості і конфліктні ситуації. Це абсолютно нормально. І подружні сварки – це є частина подружнього життя. Чим це може бути зумовлено? Перше, давайте один одному право на свій час. Тобто, скажімо, щоб годину, півтора години на добу ви мали свою зону і цінуйте недоторканність особистого простору в цьому. Далі, постарайтесь унормовувати взаємини між собою, проговорювати і через діалог з'ясовувати, хто виносить сміття, хто прибирає, хто дивиться телевізор. І коли, тобто, якщо унормувати наперед, то зменшується кількість цих точок зіткнення. Також потрібно знаходити собі джерела позитивних емоцій, тобто що вам суб'єктивно може приносити радість. І відповідно більше звернути увагу на себе. Тобто зазвичай тут роздратування виходить на перше місце, і воно часто підсилюється якимись інформаційними вкидами. Намагайтесь не часто дивитись телевізор, де є, скажімо так, жахливі кадри якісь, чи деструктивні, чи з негативними емоціями. Тому що оце, що ми через інформаційний канал одержуємо, ми часто ретранслюємо на інших. Тобто ми є те, яку інформацію ми в себе впускаємо. Якщо ми будемо впускати більше в себе позитивної інформації і самі бути задоволені в позитивному емоційному тонусі, то і відповідно ми це можемо цим ділитися із оточуючими. Але, повторюсь, навіть психологічно несумісні люди, вони можуть жити дуже прекрасно тривалий час, але їм рекомендується, наприклад, проводити відпустки окремо або вихідні дні. В умовах карантину люди позбавлені цієї можливості, і вони змушені тривалий час проводити поряд, і навіть якісь дрібниці починають дратувати в іншому. І тому це, по-перше, хотів би цей спіч завершити таким хорошим прикладом, притчею, що пара молода жила тривалий час дуже добре і йшла один одному на поступки все життя, але не комунікували між собою. І от перший день на пенсії почався з того, що жінка розрізала булочку, і все життя вона думала: я віддаю кращу верхню частину, посипану кунжутом, чоловікові, а сьогодні я залишу собі. І залишила собі, а віддала дно чоловіку. А чоловік подумав: от вона мені все життя віддавала верхню частину, а собі залишала піджарену, яку я більше люблю. І відповідно вони один одному йшли все життя на поступки і жертвували чимось, уникаючи комунікації, тому що думали, що знають один одного. То повірте, чим більше ви спілкуєтеся, тим більше ви унормовуєте ці взаємини. Тому що, дивіться, навіть люди, яких посадили в тюрму, а ми зараз в таких умовах, вони жорстко спочатку унормовують свої взаємини. Інакше вони повбивають один одного, злочинці в тюрмі. Розумієте? І вони живуть по поняттях. Та? Або ж, наприклад, в Китаї. Там дуже велика щільність і дуже церемонії оці розписані норми. І чим більше унормовані взаємини, проговорені в діалогічній формі, то тим менше ризиків конфліктних ситуацій. Тому що чомусь українці типово
унормовують свої взаємини тільки після того, як вже виник конфлікт. До того якось соромно, а давай не будемо, а я стерплю. Не треба терпіти один одному і доводити до конфлікту, і напруження це переживати, бо воно негативно впливає і на ваше здоров'я, а проговорювати і знімати ці питання. Від завтра у Тернополі частково запрацюють заклади громадського харчування, об'єкти торгівлі їжею та напоями, фінансові установи та приватні стоматології. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський штаб боротьби з коронавірусом, повідомив міський голова Сергій Надал. Усі учасники засідання Тернопільського штабу для боротьби з коронавірусом підтримали 5 пропозицій щодо часткового відновлення підприємницької діяльності у Тернополі з 5 травня. Перше – надання послуг громадського харчування із застосуванням адресної доставки, доставки замовлень за умови забезпечення персоналу, захист обличчя, очей, рук та споживачів засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами, або захисними масками, а також дотриманням вимог санітарної обробки приміщень не рідше, ніж двічі на день, температурного скринінгу працівників на початок роботи, безконтактної передачі замовлення, безконтактного розрахунку. Друге, дозволити торговельну діяльність продуктами швидкого харчування, в тому числі кавою та гарячими напоями в одноразовому пакуванні, із забороною вживання їжі та напоїв на місці за умови забезпечення персоналу, захист обличчя, очей, рук та споживачів засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами або захисними масками, а також дотриманням вимог санітарної обробки приміщень не рідше, ніж двічі на день, температурного скринінгу працівників на початок роботи, безконтактної передачі замовлення. Третє. Продовження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ за умови перебування в приміщенні не більше одного відвідувача з використанням засобів індивідуального захисту – маски, рукавички, окуляри або щиток – працівниками та відвідувачами, а також дотримання інших санітарних та протиепідемічних заходів, прибирання з засобами двічі на день з відміткою в графіку прибирання. Четверте. Надання ургентної стоматологічної допомоги приватним стоматологічним клінікам, кабінетам виключно за умов наявності довідки, розміщеної на доступному для відвідувачів місці про результати обстеження на COVID-19 методом ПЛР, забезпечення роботи медичного персоналу в засобах індивідуального захисту, захисні комбінезони, окуляри, маски, щиток, відповідно до наказу МОЗ України номер 994. За попереднім записом не більше одного пацієнта в кабінеті. Голова Тернопільської громадської організації підприємця Галичини Ольга Шахін прокоментувала рішення штабу. Підприємці задоволені, тому що все, що ми домовлялися з міським головою, міський голова виконав свою обіцянку. В сьогоднішній день ми розуміємо, і відповідальний бізнес розуміє, що все-таки коронавірус є, і ми повинні нести повністю відповідальність, як ми, так і місцева влада. Ті вимоги, які виніс штаб, єдине, що буде трошки проблематично, це для стоматологів, тому що вони повинні пройти тести і провіритися, чи вони не мають захворювання на коронавірус. З тими підприємцями, якими я розмовляла, вони сказали, що вони почекають 11 травня. Якщо 11 травня відкривають уже усіх майже, то вони почекають все-таки до 11 травня, щоб відкритися разом з усіма підприємцями. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, якщо підприємці дотримуватимуться вимог їхньої діяльності, які передбачені рішенням штабу, то відновлення роботи підприємців не спричинить росту захворюваності у Тернополі на COVID-19. Ті рішення, які прийняті сьогодні, вони знаходяться абсолютно у відповідності до чинних на сьогодні постанови Кабінету міністрів та розпорядження головного державного санітарного лікаря. Рішення прийнято на фоні стабільної ситуації в місті Тернополі. Я хочу нагадати, що щодобова реєстрація в місті у абсолютних цифрах виглядає таким чином, що це 4 плюс-мінус 2 випадки. Окрім того, захворюваність в місті Тернополі майже
більша, ніж вдвічі нижча, ніж в цілому по області. За результатами дослідження групи «Рейтинг», більше половини українців вважає, що під час їхнього перебування на карантині рівень їхнього забезпечення погіршився. На ваш погляд, як саме рівень забезпечення впливає на те, щоб людина спокійно перебувала на карантині? Зрозуміло, що більшість українців знаходяться за межею бідності. Це за даними ЮНЕСКО. От, бідний – це той, хто може на добу витрачати менше $5 на особу. Тобто, якщо сім'я з 4 осіб не тратить $20 на добу, не має змоги, це бідні люди. І відповідно, бідні люди в таких умовах, якщо позбавлені навіть цього джерела мінімального доходу, і відповідно не є загроза незадоволення навіть базових потреб, там харчування, можливо, хтось знімає квартиру, змушений оплачувати за комунальні послуги і так далі, це вносить додаткове негативне емоційне напруження. І, відповідно, люди можуть більше навіть страждати інколи від цих нестерпних умов незабезпечення базових потреб своїм дітям, можливо, літнім батькам, які потребують лікарства і так далі, то, звісно, це додаткове психічне напруження негативне виникає. Також люди, які мають свій бізнес, вони також мають свій резон хвилюватися, тому що, ну, наприклад, вони мають платити за оренду якогось приміщення, які не використовують, за зарплату людям. Можливо, хтось мав квітковий бізнес, який взагалі зник, так, і все це загинуло. І, відповідно, тут в економічному аспекті слід наголосити, що підприємцями є дуже соціально активні люди, які звикли брати на себе відповідальність і відчувати, мати контроль над ситуацією. Тут вони відчувають, що контроль вони не контролюють, земля йде з-під їхніх ніг, і це дуже небезпечна ситуація соціально-вибухова, тому що ці люди надзвичайно соціально активні, їх штучно замкнули, позбавили права займатися цією діяльністю, а ця активність однаково мусить знайти вектор виходу. І це зазвичай має такий бунтівний, вибухонебезпечний і, скажімо так, антивладний характер. І ми вже бачимо, що підприємці проявляють активно своє невдоволення, і якщо їх не переорієнтувати, не сублімувати цю енергію в просоціальне конструктивне русло, вони будуть намагатись цю енергію вивільнити в деструктивних напрямках. І це небезпечно для влади. Також, ну, ми знаємо, що особливо наша область в контексті економічного аспекту – це заробітчани. Так? І багато людей, які приїхали на свята, вони не змогли поїхати назад на заробітки з об'єктивних, суб'єктивних причин. І це один чи не єдиний такий шлях заробітку, на який очікують не тільки вони, а й інколи цілі родини. І, відповідно, безумовно, цей чинник економічної забезпеченості, він має додаткові такі негативні емоційні навантаження. І все ж, завершуючи наш ефір, які основні позитиви і негативи можете виокремити в період такий тривалий карантин? Ну, щодо негативу, то перше, люди змушені в дуже короткий час адаптовуватись. Адаптація дуже швидка веде до стресів і дистресів. Стрес, дистрес через психосоматичні механізми позначається негативно на здоров'ї і самопочутті. Тим більше, що це підживлюється негативними інформаційними вкидами. Щодо, ну, тобто, залякування і страх –
якщо намагайтесь контролювати цю інформацію і не відчувати страху, і не тому, що це посилюватиме деструктивно. Також до негативу гіподинамія. От люди мало рухаються, їдять, і плюс ще вдома, якщо не економлять освітлення, це може призводити до навіть виникнення станів таких негативних, як там фрустрація, чи навіть патологічних. І тому оце, що відкрили зараз можливість прогулюватись в парку, це дуже добре, тому що психологи радять людям, які відчувають депресію і в депресивних станах хоча б годину на день приймати так звані сонячні ванни. Тому що серотонін виробляється в мозку під дією доброго освітлення. І якщо люди восени, взимку не відчувають нестачу або перебувають тотально в замкненому приміщенні цього освітлення, то в них автоматично понижується самопочуття. Але хотів би завершити саме позитивами карантинного періоду, тому що їх також є не менше. І відповідно до таких позитивів можна сказати, от якщо ви хочете очистити замулену воду, залишіть її в спокої. Так само, якщо ви хочете розібратися в справжніх своїх почуттях, залишіться наодинці самі з собою і будьте відверті самі з собою. Відчуйте, що ви хочете, і чи колишні мрії для вас важливі, актуальні, чи ви, можливо, живете в ілюзіях. Якщо ви жили в ілюзіях і казали, що мені просто часу бракує, то ви себе обманювали і ви не керувалися принципом реальності. Це так, як наркоман чи алкоголік, який не керується принципом реальності і живе в ілюзії. Така людина ніколи не стане успішна. Тобто ви маєте змогу зрозуміти, а чого ж справді ви прагнете. Тому що часто люди і сваряться через те. Наприклад, чоловік нереалізований, не досяг нічого, і він ще в умовах зосередження сам собою, він думає, що хтось винен, дружина винен, треба на ній, винна, на ній треба злість зігнати. Також це дуже хороша змога інкубаційного періоду зародження нових ідей. От якщо якісь є підприємці, творчі люди і так далі, вони можуть, кажуть інколи, що за дерев не видно лісу, або ж велике бачиться на віддалі, то у вас є особливо змога в роботоголіків, які постійно кудись спішили, щось зупинитись. І повірте, в цей період, так як Менділєєву приснилась таблиця Менділєєва в умовах спокою повного, то тут так само інкубаційний період для народження різноманітних ідей креативних. Також вже є величезний плюс і величезний прорив в нових комунікаціях, платформах і можливостях, інформаційних в першу чергу. Подивіться, як люди почали комунікувати через Zoom, Moodle, онлайн-платформи і так далі. Тобто те, що навіть викладачі використовували рідко, зараз це використовується як звичайна річ. І відповідно оце дистанційне спілкування, воно нам би потрібно би було як суспільству десятиліття, щоб перейти з одних рамок на ці інноваційні інформаційні технології. Тобто це як в професійному аспекті використовувати стали, так і в індивідуальному. Тобто бачите, оцей прорив і перехід на нові інтелектуальні такі креативні, сучасні платформи – це вже є невеликий, але позитив цього карантинного періоду. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ Андрієм Гірняком. До зустрічі!